круг ви приїжджаєте по об'їзду, після другого кругу ви заїжджаєте на фініш. Час засікається від зеленого сигналу світлофору. Починаємо вітати переможців автоспарингу, який проводився 17.04.2016 на Тернопільському литовищі. І в нас починається нагорода по класах. Перший привід до 2 літрів. На цьому можу сміливо сказати, що сьогоднішні змагання, які відбувалися тут на Тернопільському литовищі, офіційно рахуються завершеними, закритими. Всім дякую.